Це одна з предметних секцій конкурсу захисту наукових робіт. Свій винахід презентує восьмикласниця Катерина Осадчук зі Скалеподільської Борщівського району. Ця конструкція буде спрямовувати сонячне світло в приміщення і таким чином нагрівати пластинку, та пластинка вже буде обігрівати нашу кімнату там чи якісь приміщення. Запаси нафти, газу, вугілля, невідновних енергоносіїв. Вони є вичерпними і настане такий момент, коли їх взагалі може не стати. І сонячна енергія, вона є практично невичерпна і вона є найбільш потужною в всьому світі. Наприклад, за годину на території України падає стільки світла енергії, яку виробляють всі електростанції світу за рік. Технології, які зараз використовуються, вони є ефективними, але не дуже, тому що їхня потужність є дуже низенькою, тому я запропонувала такий пристрій, у якого потужність буде дуже високою і мало втрат буде. 11-класник Святослав Никитюк представив дослідження у сфері медицини та психології, зокрема щодо практики евтаназії. Евтаназія – це припинення життя важкохворої людини, яка страждає, відчуває нестерпні болі, в неї немає шансів на одужання. І за її дозволом проводиться ця практика. Я цю практику підтримую. Олександра Гамера-Зланець виконала наукову роботу з журналістики. Дівчина розповідає. Тема моєї наукової роботи – це заголовковий комплекс на сторінках районної газети «Голос Слановеччини». Для мене, як для абітурієнта, на даний час є важливим вибір майбутньої професії. І, звичайно ж, журналістика в пріоритеті. Тому ця тема для мене досить актуальна і я люблю цю роботу, я хочу цим займатися в майбутньому. І для мене це дуже цікаво. Свою роботу представляє Владислав Ундерко. Науковий керівник школяра Андрій Мулярчук розповідає, її оцінили навіть у Києві. Зараз в світі займаються питаннями, як скоротити витрати матеріалів і енергії і виготовляти вироби з металів, сплавів без втрат якості життя. Тобто виготовляти стільки, скільки виготовляється, але зменшити кількість матеріалів, наприклад, наполовину. І в цій роботі, в принципі, відсотків на 50-60 ця проблема справді вирішена. За словами начальниці обласного управління освіти і науки Ольги Хоми, переможці конкурсу захисту представлять свої наукові роботи за кордоном. Діти, які мають призові місця, а саме перше, друге, третє, мають можливість поїхати у інші країни світу, де наука на набагато вищому рівні, і вони можуть побачити, як працюють саме науковці у тих галузях, які цікавлять. Кінцевим результатом захисту наукових робіт, перше, це участь на всеукраїнському рівні, і діти, які дійсно мають свої напрацювання, дослідження унікальні. Ці діти їдуть на міжнародні такі захисти. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.